Група російських силовиків вдерлася до кримської правозахисниці Лутфії Зудієвої о 6 ранку. Окупанти з так званого центру протидії екстремізму приїхали кількома машинами, одна з яких була без номерних знаків. Поводилися зухвало, пригадує чоловік правозахисниці. Спершу силовики заявили про нібито поверхневий огляд, але одразу почали ритися у кожній шухляді. Естественно, жена сделала ему замечание, сказала, это же обследование, вы должны так визуально осмотреть все. Они сказали, не учите нас, как нам проводить обследование. Лутфію Зудієву вивезли до окупаційного центру протидії екстремізму в Акмеджиті у супроводі Романа Філатова та Руслана Шамбазова, причетних до численних переслідувань і навіть катувань кримців. У неї вилучили всю електроніку, необхідну їй як громадянській журналістці, а також 2 брошури, збірку доповідей російських правозахисників, перед якими виступала і сама Зудієва, а також сам видав з текстами заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Его родственники и близкие собрали его тексты, письма и издали эту брошюру. И вот одна из них была у меня дома в моей домашней библиотеке. Поскольку я долгое время следила за уголовным делом Наримана Джеляла, то понятно, что такая литература вполне может быть дома. Окупаційні силовики нашкребли звинувачення на Лутфію Зудієву за нібито зловживання свободою масової інформації. Це 2 адміністративні протоколи за дописи у соцмережах, де правозахисниця, на думку окупантів, мала позначити релігійний рух Хізбут Тахрір і медіа Радіо Свобода відповідно до російських вимог. К примеру, один из постов, за который мне сейчас вменяют административное правонарушение, это фраза: «Симферопольский районный суд приговорил фрилансера «Радио Свобода» Владислава Есипенко к 6 годам заключения в колонии общего режима и штрафу в 110 тысяч рублей». По версии сотрудников я должна была обязательно указать, что это медиа внесено в реестр иностранных агентов, и в данном случае это стало основанням для возбуждения адміністративного діла. Правозахисницю та активістку Кримської солідарності відпустили, бо покарання не передбачає арешт. Суму штрафу невдовзі обиратимуть так звані мирові судді, каже адвокат. Не вызывает никаких сомнений, что это очередная волна такого прессинга и давления на гражданских журналистов. И, конечно же, это связано с профессиональной деятельностью Лутфии Ханум, так скажем, да, именно с активизмом, с гражданским журнализмом, да, который сегодня есть в Крыму. Это однозначно. Поэтому я уверен, что эти протоколы и вообще административные правонарушения, указанные ЦП, не имеют никакой под собой, оснований никаких. Правозахисники Кримсоц зауважили, що обшуки частішають щороку у січні-лютому і пов'язують це з роковинами окупації Криму. Аналітик організації Євген Ярошенко переконаний, що сьогоднішній обшук – чергова спроба залякати кримських активістів, щоб придушити будь-який спротив. Гаряче ракетне вітання росіянам на Херсонщині. Щонайменше 60 окупантів знищено на полігоні неподалік села Подокалинівка у 27 кілометрах від узбережжя Дніпра, підтверджують у силах оборони півдня України. Відомо, що українські воїни завдали удару комплексом «Хаймарс», використавши ракети GMLRS зі шрапнельною бойовою частиною. Усередині 180 тисяч кульок із карбіту вольфрама. Ракети розірвалися у повітрі, утворивши зону щільного розльоту вражаючих елементів і не залишивши шансу на продовження російського життя. Повідомляється, що в момент прильоту окупанти тренували штурмові загони. Серед присутніх російські військові зі складу 328-го десантно-штурмового полку, 81-го самохідного артилерійського полку Збройних сил Росії і 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка базується в окупованому Ак'ярі. Ймовірно, їх готували для чергової спроби витіснити українських воїнів з плацдарму на лівобережжі Херсонщини.
Кабінет міністрів затвердить проєкт правопису кримсько-татарської мови до жовтня. У цьому упевнена віце-прем'єрка Ірина Верещук. Головна мета – повернення кримсько-татарської мови до латинки. Ще у 2021 році уряд ухвалив рішення щодо переходу кримсько-татарської мови з кирилиці. На думку Рефата Чубарова, це дозволить подолати наслідки русифікації мови Кремли і сприятиме взаєморозумінню зі співвітчизниками в усьому світі. За роки російської імперської політики нас настільки витіснили за межі нашого історичного проживання, що зараз великі спільноти кримських татар, які живуть в різних країнах. Ми говоримо однією мовою, але ми не можемо читати один одного, бо користуємося різними абетками. І для нас повернення на латиницю – це нарешті поєднання оцих розрізнених, вимушено різних частин кримсько-татарського етносу. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук наголошує, що для розвитку кримсько-татарської культури потрібні фахові викладачі та мовознавці. Вона також закликала Міністерство освіти та науки популяризувати кримсько-татарську у середніх та вищих навчальних закладах. Також я дуже прошу і звертаюся до Міністерства освіти і науки. Нам потрібно більше кримсько-татарської мови і все, що зв'язано з історією кримсько-татарського народу в підручниках з історії. Нам потрібно більше про культуру і літературу кримсько-татарського народу в наших підручниках з української літератури. Історичні назви населеним пунктам Криму повернуть ще до деокупації. Уряд уже готує відповідні постанови, заявила представниця президента України на півострові. Йдеться про назви міст і сіл, які змінили після депортації геноциду Кремли. Повернення історичних назв передбачає й закон про засудження і заборону пропаганди російської політики в Україні і деколонізацію топонімії, підписаний президентом України минулого року. Те, що в публічному просторі ми будемо чути саме кримсько-татарські назви, які є історичними, дійсно є для нас, як для української держави, дуже важливим. Це дійсно буде потужний сигнал не лише всередині нашої держави і сигнал для наших громадян, які проживають на окупованій території, а є потужний сигнал для наших міжнародних партнерів.